Такий вигляд мають зруйновані приміщення крафтової броварні в Чернігові. До початку російського вторгнення тут варили до 300 тисяч літрів пива на місяць. Робили лимонад, у літній сезон – квас. Директор пивоварні Михайло Цвик розповідає, перші обстріли підприємства у 20-х числах березня не завдали значних пошкоджень. А вже 28 березня сталося більше 10 прильотів, були прямі влучання. В результаті цих прильотів почалась пожежа. Ну і то, що не було зруйновано обстрілом, пожежа зруйнувала все повністю. Люди не постраждали, каже Михайло Цвик, лише приміщення й обладнання. Також тут була готова продукція і запаси сировини. За попередніми підрахунками, збитки підприємства близько 15 мільйонів. Тепер пиво за рецептурою Чернігівської броварні варять в Дніпрі. В Дніпрі є наші товариші. Це було зроблено для того, на першу чергу, щоб не залишати наш город, наших гостей, які люблять наше пиво, щоб не залишити їх, без дати їм змогу все-таки зараз куштувати нашу продукцію. Пивовар із Бельгії, отець Карел Стаутемас із аббатства Грімберген, вперше приїхав до Чернігова. Каже, побачені руйнування нагадують те, як через воєнні конфлікти кілька разів знищувалася пивоварня в його аббатстві. Коли я стою тут, я відчуваю, як відбувалося все в Бельгії у важкі часи. На жаль, я перебуваю тут у 2022 році, і моє серце розбито, як у пивовара, тому що нам насправді вдалося відновити пивоваріння в стінах аббатства Грімбергена. Серце розбивається, коли ти це бачиш, адже пиво – це про об'єднання людей. Чому ви це бомбили? Що поганого в тому, щоб об'єднувати людей? Нічого. Отець Карел допомагає Чернігівщині з початку широкої війни. Каже, у перший же день відчув, що має щось робити. Познайомився з волонтерами-українцями, які збиралися відправляти до України гуманітарну допомогу. Перший гуманітарний вантаж повіз я на кордон України з Польщею. Я залишив речі для Чернігова на кордоні, а звідти забрав українські родини до Бельгії. Ми робили так 6 разів. Ми відправили понад 5 тонн матеріалів і медикаментів в Україну, 4 швидкі в різні регіони України, а також бойскаути Грімбергена дуже сильно допомогли у зборі грошей. Представник скаутської організації Грімбергена Ален Фалагарда приїхав до Чернігова разом з отцем Карелом. Розповідає, завдяки зібраній бельгійцями допомозі вдалося повністю замінити вікна в 27-й школі Чернігова, придбати портативний ультразвуковий апарат для пологового будинку. Ми візьмемо додому фото і відео, які тут назнімали, і покажемо їх в Бельгії. Щоб люди побачили, що допомога, яку вони зібрали, пішла справді на те, що потрібно. Але я також сподіваюся, що ці фото і відео допоможуть нам зібрати нову партію допомоги. Найперше ми плануємо і вже починаємо цю роботу, ми зробимо реконструкцію бомбосховища у школі номер 6. Отець Карел каже, символ аббатства Грімберген – фенікс. Це означає здатність вистояти і протидіяти. Це те, що я якраз відчуваю тут, в Україні, бачу в людях. Можливо, ми можемо думати про те, я поки що не знаю, як допомогти відбудувати, якщо це можливо, цю пивоварню. Це завдання на майбутнє. Директор пивоварні каже, відбудувати її планують. Для цього необхідно зробити новий проект, адже зруйновану будівлю треба буде знести. Треба дочекатися закінчення війни і тоді вже починати якесь будівництво, тому що, звісно, хочеться якомога раніше, але будемо чекати нашої перемоги і будемо відбудовувати. Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.